Ізраїль, він повністю оточений ворогами. Це країна, яка спочатку створила армію, а потім вже створювала, знаєте, все решта. Ізраїль і Україна – це дуже, з одного боку, різні країни, а з іншого є багато спільного. Привіт, друзі! А ми продовжуємо показувати, як і де облаштувалися наші українки, рятуючись від війни, яку розв'язала Росія. Сьогодні розповідаємо про життя в країні з найкрутішою системою захисту неба – залізний купол. Так, це Ізраїль. Здається неймовірним тікати від бойових дій в країну, де йдуть бойові дії. Але наші героїні кажуть, що почуваються в Ізраїлі безпечно. Чим ще вражає Ізраїль, а чим розочарував? Дивіться далі. Приємного перегляду. Я тут зранку бігаю, і тому мені тут подобається, тому що тут є фонтанчики і є ця алея. Дуже гарні дерева. Я такого ніколи не бачила, і як митець, як художник, дуже цікаво спостерігати за цими гілками, коріннями. Я не знаю, що це таке, але це дуже вражає, дуже гарно. Мене звуть Світлана Рудікова. Я дитячий художник-ілюстратор. До Ізраїлю я приїхала з двома синами, і це сталося півроку тому у зв'язку з війною. Ми з Києва і намагаємось тут якось адаптуватися. Мене звати Діана Бухман, я із Одеси. Перше враження від Ізраїлю в мене було дуже багато років, коли я поїхала по Тагліту. Це програма «Ознайомча з Ізраїлем». Це було круто, такий класний, не такий, як Україна, інші домівки, інша архітектура, інші люди, такий незвичний язик, букви. Багато було образовчих. Я вибачаюся, в мене суржик, я з Одеси. Так, я вчилася в українській гімназії, але з часом забула українську, бо більше розмовляли російською, тому я буду розмовляти з суржиком, вибачте. Я Таня Мокренко, я з України, я з Києва. У Києві у мене була власна СММ-агенція «Моко, привіт!». Зараз я в Ізраїлі. Я бувала раніше в Ізраїлі, в мене чоловік з Ізраїля. Перше враження від країни, воно як і було, напевно, так і лишилося. Це країна людей, які набагато менше заморочуються, ніж українці. Тобто люди набагато легше ставляться до життя, до свого зовнішнього вигляду, до, не знаю, до сміття на вулиці. Тобто якийсь такий набагато легший муд, настрій, ставлення. От там «take it easy», мені здається, це слоган Ізраїлю. Мене звуть Катерина, я вчитель англійської мови. Мені подобається ця країна, багато сонця, ми можемо радуватися нашому життю, тому що сонце сприяє цьому. Меня зовут Виталь, а в Украине мое имя было Валентина. Я родилась в Донецке. Я первый раз приехала в Израиль в году 2013 как турист, навестить свою подругу. И много путешествовали, гуляли. И на меня Израиль произвел очень сильное впечатление. В первую очередь такой семейственностью своей, тем, что люди готовы открывать свои дома, свои сердца, приглашать незнакомого человека на трапезу, погостить. С момента, как я решила остаться в Израиле на постоянное место жительства,
Я, конечно, начала сталкиваться с другими вызовами. То есть это какие-то сложности внешнего характера и внутреннего, сложности там с израильской бюрократией, с язиковий бар'єр. Як говорять, не путай еміграцію з туризмом. Ізраїль другий, третій раз для тебе відкривається нове. Тобто, як тут живуть люди, які проблеми, що тут дуже важко, що тут не так просто. Мені було дуже важко з архітектурою. Тому що звикла я до дещо інших проявів навколишнього середовища. І ось ці дома, будиночки, котрі більш схожі на якісь такі малесенькі коробочки на ніжках. Потім, коли я почала більш розуміти країну, коли я почала їздити по країні, я зрозуміла, що є парки, є пустеля. Пустеля мене зачарувала. Так сталося, що я пішла з групою туристичною на цілу ніч по пустелі. Ми блукали, гуляли, і це були дивовижні враження. Чому я сюди приїхала саме до Ізраїлю, а не в Європу, чи Канаду, чи Сполучені Штати? Була така можливість. Але в якусь секунду я зрозуміла, що Ізраїль – це може бути єдина країна у всьому світі, де я зможу почувати себе як вдома, де мене чекають як на свою. І тому я дуже швидко прийняла це рішення і приїхала сюди, як додому. Это место, где я себя смогла почувствовать частью большой еврейской семьи. И это та семья, о которой я всегда мечтала, и принадлежность которой, всегда хотела принадлежать к чему-то большему. И вот такая семья на уровне нации – это то, что убедило меня переехать в Израиль. Я знала про те, що я маю право на репатріацію дуже давно, тому що моя сестра проживає в Ізраїлі з 2011 року. Моя мати була єврейка, але я вважала найкраще для себе приїхати до Ізраїлю, коли я вже буду на пенсії. Але так склалося, що я приїхала зараз. Почалася війна в Україні, в мене батько інвалід. Йому 82 роки, і коли були повітряні тривоги, це було майже неможливо йти з ним до бомбосховища, тому що він пересувається на ходунках тільки у нашій квартирі, тому для нього це все було неможливо. Він залишався в своїй кімнаті, і я залишалася з ним. Я не вирішувала, куди їхати. Це була не моя мрія, не моя думка. Так, мені 38 років, але я єврейська дитина, яка досі слухається мати. І коли почалася війна, то мати сказала, що треба забирати дітей. Я не хотіла, тому що я хотіла допомагати, залишитися, і вона заставила мене, вона казала, що зараз ти повинна допомогти своїм дітям. Інколи дорослі вирішують, що робити, а інколи діти вирішують за нас. Моя донька менша, вона хотіла в Ізраїлі вчитися по програмі МАСА для молоді. І вона каже, ти знаєш, я захопила всі документи, просто так, коли ми з Києва виїжджали, вона каже, я взяла саме найцінніше. Це атестація з документами. Тобто я хочу в Ізраїль. Ми як агенція працювали з Міністерством оборони. Коли перший день трапилась війна, я відкрила комп'ютер і почала працювати з військовими. А в мене маленька дочка, їй 5 років, і я зателефонувала чоловікові і сказала, будь ласка,
Типу, зараз ми збираємось і пакуємо Мір'ям тебе, і ви їдете в Ізраїль. І чоловік, і дочка, вони громадяни Ізраїлю. Вони поїхали, я лишилася далі працювати. Але я почала телефонувати дочці, я зрозуміла, що в неї стрес. Я поспілкувалася з її психологом з нашого дитячого садочка, і психолог сказав, що у дитини ПТСР, і вам потрібно їхати сюди. Це рішення мені далось доволі нелегко, але материнський інстинкт, він переміг, і з чемоданчиком полетіла сюди. Мене звуть Тетяна, я родом із Одеси. Син, який живе в Ізраїлі вже більше 5 років, ще торік весь час казав нам, щоб ми думали про те, щоб виїхати. Після 24 лютого, коли перший такий удар був по Одеській області, що чутно було нам вдома якісь вибухи дуже сильні, то ми прийшли до висновку, що треба таки їхати. Израиль непростая страна для миграции. Есть нюанс, да, что это еврейское государство, и переезд в Израиль в основном возможен на основании еврейских корней. Также в Израиле есть гуманитарные визы для беженцев, людей без гражданства, которые бегут от войны. И сейчас, когда в Украине идут военные действия, то в Израиле есть квота, которая увеличивается для біженців, винуждених переселенців. Нам дуже швидко оформили всі документи на репатріацію, і то була така потужна хвиля нових людей, які прибули в шоці, розгублені. І я дуже вдячна країні, відділу абсорбції за те, що вони змогли організувати і дуже швидко оформити всі наші документи. Я оформлювала статус репатріантки, і мої сини теж. И в цьому допомагала саме соціальна служба, відділ абсорбції. В Израиле существует отлично налаженная система помощи новым репатриантам. Есть денежная помощь и субсидии на снятие квартиры, на обучение, на курс повышения квалификации. Тут є грошова допомога для людей похилого віку. Це не пенсія, тому що мій батько тут не працював. А сюди він приїхав уже в такому стані, що він ніяк не може працювати, тому він отримав від держави допомогу. Це 3800 шекелів. Він має право на таке обслуговування. Це в Ізраїлі на івриті називають метапелет. Це жінка, яка доглядає за ним. Наразі це я, тому що вдома в Україні я наглядала за ним. Також я отримую зарплатню як няня для свого батька. Ось так. Коли я виїжджала з України, в мене в кишені були 500 євро. Все. І з 3 дітьми, з 0 речей в рюкзаку. І коли ми сюди прибули, незважаючи на те, що нам давали речі інші люди, але держава дуже опікувалася саме такими людьми, як я, як мої діти. І було декілька виплат, завдяки яким ми змогли зняти квартиру, змогли нормально їсти і вирішувати якісь побутові свої проблеми. Мама була права. Ізраїль допомагає репатріантам. Вони виплачують півроку корзину. Це в районі, мабуть, 5 тисяч шекелів на наші гроші. Це 50 тисяч гривень. Десь так.
Коли ми прилетіли, то у нас немає документів, у нас немає розуміння, що, як, і де. Теж государство дало нам готель, в якому ми могли проживати, поки робимо документи. Це було від 2 тижнів до місяця, але якщо ти не вспів, тому що тут дуже велика бюрократія і дуже великі очереді на подання документів, то людей оставляли і більш 2-3 місяці, поки вони не зроблять документи, тому що без документів ти не зможеш зняти квартиру. Зараз вони зробили програму, яка допомагає знімати квартиру. Тобі раз у місяць, в 1 рік надходить десь приблизно 2,5 тисячі шекелей на зйом квартири. Це допомога, тому що тут дуже тяжко і дуже дорого. Сложности связаны и с ценами, и с оформлением контракта, и с качеством самого жилья. Хозяева квартир хотят себя обезопасить, и они хотят, чтобы у квартиросъемщика был счет в банке, стабильная работа, также поручители. И для человека, который только приезжает в страну, это сложно предоставить такие поручительства. Моя квартира коштує 3,5 тисячі на місяць і плюс комунальні. На даний час це вважається не дуже високою ціною за житло. Ми мали також надати чек-гарантія, це так званий чек-бітахон на суму як за 3 місяці оренди. І цей чек – це як гарантія того, що житло буде в такому ж становищі, як ми отримали його, коли ми заселялися до цього житла. Тобто хазяїн буде перевіряти, який стан житла. І якщо буде задовільний стан, він поверне нам цей чек. Квартиру ми знайшли через маклера, шукали. Меблі купували самі. Всі меблі самі купувала, техніку купувала сама. Я, в принципі, облаштовувала і налаштовувала своє життя так, як я звикла жити, наприклад, в Києві. Ну, єдине, що тут відрізняється і архітектура, і квартира із середини, і зовні, знаєте, все відрізняється. І дуже тяжко знайти місце, в якому тобі б хотілося залишитися. Тобто, ти розумієш, тебе за війни ти повинна була біжати, та ще тобі зараз повинна жити в таких умовах, в яких тобі некомфортно. І щоб знайти той комфорт, до якого ти звикла, це дуже-дуже тяжко. Це неймовірно. І в мене було там 3 показники, які я хотіла. Це пол, ламінат. Це, мабуть, 1% на весь Ізраїль таких квартир. В основному тут, забула, плітка. І коли мені показали квартиру з ламінатом, я сказала, все, я остаюсь. Все, я буду почувати себе як вдома. А еще мама нам взяла квартиру с очень большим балконом, где 2 флага України больших і маленькі флаги Ізраїля 2. Особливість ізраїльтян, ось тут можна їх бачити на моїй кухні, тому що ось ці вікна, для мене це був шок, тому що через них нічого не видно. І ми звикли до того, щоб в нас були занавісочки, шторочки, це все було гарно підібрано до стель, до меблів там і так далі. Але тут є штори, і це нам залишилось від попередніх людей, які жили в цьому помешканні. Але, наскільки я розумію, це незвичайна ситуація, і для мене дуже важко, досі важко сприймати ось ці вікна, коли в них скло, через яке нічого неможливо побачити. І, наскільки я розумію, вони знаходяться у більшості всіх квартир, і це якимось чином характеризує, напевно, ізраїльтян як людей, які дуже просто відносяться до деяких побутових речей, до свого життя, до
відносин, тобто вони не заморочуються. Їм простіше поставити один раз це скло і закривати ці вікна, їх не будуть бачити сусіди, чим підбирати до стель, до кольору цих стель шторки, чи купляти їх, чи потім прати і так далі. Квартиру тут здають зовсім пусту. Тобто ти знімаєш квартиру, в якої нема нічого. Мабуть, є туалет, ванна та кухня. Все. І ти приїхала з одним чемоданом і повинна в'їжджати в квартиру, в якої нічого немає. І це треба сказати велике дякую волонтерам, людям, які тут дуже відкриті. Тобто сарафанне радіо дуже швидко працює, і через, мабуть, тиждень люди дарували мені привезли стиральну машину. Я навіть не знаю, хто це. Подзвонили у двері і говорять, це вам. Я навіть не знаю, хто це. Вчора теж хтось подзвонив, говорить, відчиніть ці двері, там подарунок до вас. Ми відчиняємо, там коробка з продуктами. Тобто волонтери, люди тут дуже добрі, дуже допомагають. І якщо тобі потрібна допомога, як в квартиру, тобто пуста квартира, через неділю в мене було все. Я коли сюди приїхала, я приїхала з одним рюкзаком. І в ньому, ось я говорила, були декілька там речей, але за місяць цей рюкзак утворився на 4 машини. 4. Ми звозили ось в це помешкання речі, котрі нам давали місцеві люди. Це були і меблі, і техніка, і рушники, і виделки, все, що в мене зараз є. Я майже нічого не купляла. І я десь за, може, 4 місяці я почала розуміти, що я закохуюся у цю країну. І я починаю тут себе почувати як вдома. Не в останню чергу завдяки людям, які тут живуть. І я тут, 6-7 місяців, я вже збилася з рахунку, але з'явилися люди, яких я можу назвати своїми друзями. Я отримала дуже багато. Це була і підтримка, і матеріальна, і моральна. І до сих пір це дуже допомагає мені адаптуватися тут. Тут люди, я б сказала, особливо хороші. В якому сенсі? Ви знаєте, вони тебе відчувають. І неважливо, на що тобі при цьому говорять, що вони тобі як відповідають. Бо тут трошки інша форма спілкування. То, знаєте, тут тільки галасливі. В автобусах дуже часто буває таке, що кричать, на вулицях кричать. І здається, що якийсь, знаєте, гвалт, скандал. І тут навіть таке перше слово, яке я стала розуміти, це балаган. Балаган, знаєте, на всіх мовах світу, він, мабуть, балаган кругом зрозуміло. От. Трошки є тут такий балаган. Але те, що стосується людей, вони підсвідомо дуже добре відчувають тебе. А що нам треба? Нам треба, коли нас відчувають і нас розуміють. З одного боку, вони завжди вилибаються, завжди відкриті. А з другого боку, вони не виховані. В них немає цих правил, яких виховали в нас. Повага якась. Тобто, навіть з того ж транспорту вони не випускають тебе. Щоб вийти із тролейбуса чи автобуса, тобі треба, бляха-муха, отак от вибиратися оттуда. Тобто, зупинився автобус, відчиняються двері і на тебе поток людей. Вони не дають тобі вийти. Але вони усі завжди тобі улибаються. Тобто вони завжди відкриті. Вони улибаються та роблять, особливо в госслужбах та в медучрежденнях, вони улибаються та роблять не те, що треба. Це нормально. Немає балансу, тобто від дна до величини. Якась проблема, усі повстануть та допоможуть, зроблять все зроблять. Але на простих речах, забей, не страшно, затоптали тебя. И еще мама иногда нам говорит, не будьте как израильтянские дети. Як тут говорять, вони свободні, так? Але я не розумію цього орать, кричать на увесь автобус.
ти з подружкою, а подружка там стоїть, ти там стоїш, і ви отак от розмовляєте. Підійди до неї. Чи сидіти в автобусі та ноги поставити до сусіднього сидіння. Як це можна робити? Ну так це ж не. Але вони дуже швидко це все хватають та починають бути такі ж самі. І, мабуть, раз 100 в день ця фраза в мене: не будьте, як ізраїльські діти. І ще тут ходять обуті по хаті. Ну, для мене це теж якби нонсенс, що типу люди не змінюють взуття, коли приходять додому. Для мене це якось дивно трохи. Всі такі якісь моменти. Але на загал, ну якби реально люди кльові. Люди кльові, люди відкриті, люди спілкуються, люди легко входять в контакт. Одною з неприємних несподіванок стали ціни. Від цін я жахалась і жахаюсь досі. В Україні це набагато все дешевше, і продукти, і іноді якість продуктів, і послуги. Послуги – це мій біль. Тому що знайти майстра, перукаря чи косметолога, ну, їх та знайти можна, але я не можу собі найчастіше дозволити це все. В Україні за гроші ти отримуєш сервіс. Тут за гроші ти сервісу не отримуєш. Тобто ти платиш великі гроші, але не маєш нічого. Це дуже коробить мені. Ізраїль – це дуже дорога країна. І я ніколи не розуміла тих людей, які хочуть їхати сюди на заробітки та жити. Чому? Тому що вони говорять, там великі зарплати, але і життя дуже дороге. Тобто ти отримуєш велику зарплату, але ти багато тратиш на їжу, на квартиру, на усе. Тобто це не зрозуміло мені, це не оправдано. В місяць, мабуть, десь мінімум з квартирою, з усіма я витрачаю десь 10 тисяч шекелей. Це їжа, це одяг, це квартира, комуналка, арнона. Тобто тут треба платити налог на землю. Ти знімаєш квартиру, але ти платиш налог на землю кожен місяць. Это даже официально признано, что Тель-Авив самый дорогой город мира. Но есть ощущение, несмотря на дороговизну жизни и налоги, что, что сколько взамен ты получаешь некий комфорт и безопасность, то я, например, готова платить эти деньги. Видно, что налоги не разворовываются, а инвестируются в инфраструктуру, медицину и безопасность, поскольку Израиль воюющее государство и есть большие расходы на оборону, то у всех граждан Израиля есть понимание, почему мы платим такие большие налоги. Треба зважати, що і зарплати тут відповідні. Тут якби працюючи там, водії отримують приблизно там 10 тисяч шекелів. Це 10 тисяч шекелів – це 100 тисяч гривень. Тобто і тут потрібно це враховувати. І знову ж таки, тому жалітися, просто не маючи ізраїльської роботи, то це буде супер важко. Те, що Ізраїль дорога країна, я зараз цього не відчуваю, я над цим просто не задумуюсь. Але коли ти приїздиш до Ізраїля на перший день, другий день, третій день, коли ти достаєш з кишені гроші, грубо кажучи, так? А в мене тоді була моя українська кредитка, яка мене спасала, тому що ми ж сюди приїхали зовсім без нічого, тільки якісь зимові речі, і все. Треба було купити і ножиці, вибачте, такі якісь примітивні речі, які треба для повсякденного побуту. І от тоді я зрозуміла, що Ізраїль дуже дорога країна, тому що я переводила це все на євро, на долари, на гривні. Знаєте, коли в мене цей ланцюжок в голові проскакував, і я за голову хапалася, боже, хочеться їсти на дворі. Проходиш якусь сосиску купити, але коли я рахувала, скільки ця сосиска коштує, то це у нас в Києві можна купити цілу здорову ковбасу, мабуть. Стосовно продуктів, це просто, коли ти платиш 500 гривень за виноград, це трошечки дико, але продукти тут кльові. Тобто якість продуктів
мені ок. Є певні якісь штуки, які мені супер подобаються. Ну, наприклад, шоко ваше. Тому що це реально дуже кльово і дуже смачно. Шоко – це шоколадне молоко. Це як какао, тільки воно не зовсім какао, воно холодне, воно в пляшках продається і дуже, дуже кльово, і ми з Мір'яшею це дуже любимо. Дуже мені подобається тут фрукти і овочі, і дуже подобається, що це цілий рік. Тобто ми фактично на початку літа їли кавуни, і кавуни досі, там сливи, манго. Ну, тобто оце засилля фруктів різноманітних. Це, звичайно, дуже кльово, і те, що вони цілий рік. Ізраїльська кухня відрізняється від нашої. Вона більш фастфудна, більш така. Вони люблять там піта і багато соусів. Це їжа. Для нас це закуска, але не завжди, бо животики будуть боліти. І тут вони кушають, це може бути завтрак, обід, ужин, хумус, піта. Я робила дітям кашу, пюре, там біточок до школи. Вони приходять і говорять: мама, що ти нас позориш? Роби нам піту з чимось. Ми як ненормальні з пюре і котлетою. З харчуванням тут проблем не виникло. Дуже багато блюд і окремих продуктів, які я для себе відкрила, і мені це дуже подобається. Наприклад, для мене було фантастикою попробувати лічі. Я ніколи не куштувала цю, напевно, це ягода. Хумус, я дуже люблю хумус, чи якісь з баклажанів, дуже цікаві речі. Тобто, мій організм сказав дякую, Світлано, і я залишаюсь тут жити. І в моїх дітей насправді були проблеми зі здоров'ям, особливо у молодшого сина. І він у Києві був на постійній, доволі жорсткій дієті. Але коли ми сюди приїхали, як бабка пошептала. Я багато відкрила для себе нових продуктів тут. Дуже багато спецій цікавих. При тому, що я не могла я івриту не знаю, тому я запитувала так. Я брала телефон, відкривала картинку, кажу: от це капуста, от яку мені спецію сюди. Мені казали, це сюди. Показали, це картопля, що мені сюди? Мені казали, це сюди. Потім я показувала, наприклад, там корову. Оце мені до говядини треба, до м'яса. Потім я показувала курку. До чикена. І мені дуже багато приправ дали. Я невелику кількість використовую, воно дуже такий, дає гарний смак. Тут багато овочів, багато фруктів. Що я для себе відкрила, ви будете сміятися, батату. Я її ніколи не готувала, мені здавалося, що у нас все життя їли нормальну картоплю з городу і все було добре. А тут, ви знаєте, якось так вона кругом продається, і всі її купляють, і всі прямо такі на розхват. Я думаю, треба спробувати. Я запекла батату, притом знов-таки мене спас цей продавець, який продає спеції, я йому показала до батати. Він каже: оце. І ви знаєте, вона така смачна, виходить, що оця приправа дає їй такий смак, трошки вона як прикопчена. Коли я почала готувати борщі, то я хочу сказати, що наші сусіди приходять та залюбки їдять цей борщ. Для них це делікатес, вони такого не роблять, вони не розуміють, як це можна робити. Та залюбки приходять. Теж навіть нам подарувала тикву, я зробила кашу з тикви. І ізраїльські друзі прийшли до нас, і треба було їх покормити. Та усі ізраїльські діти наші всі сіли та маламурили цю кашу з тиквою. У кожній країні ми перевіряємо, скільки коштує наварити український борщ з місцевих продуктів та за місцевими цінами. Час дізнатися вартість приготування борщу в Ізраїлі. Ось такий в мене набор для борщу. Що ми тут маємо? Цибулю, бурячок, моркву. Це капуста, я знайшла тільки таку нарізану, цілої вже не було. Ось це картопля та є банка квасолі. Я думаю, що борщ з квасолі – це також добре. Курку купити я вже не встигла, тому що супермаркет зачинявся. Сьогодні свято Суккот і все зачиняється дуже рано.
Ось так. Так, і скільки все це коштувало? Це нам коштувало, як це читати на івриті, 39 шекелів та 40 огородів. Це майже 400 гривень. Я можу порахувати тут на калькуляторі. Курс зараз 10,42. Це буде 406 гривень. Ось така вартість мого борщу. В Израиле очень любят детей. Здесь большое внимание уделяется материнству и детству. Есть помощь разовая, есть помощь женщинам, которые идут в декретный отпуск, есть разовые выплаты на ребенка. Там отличается первый, второй и так далее ребенок. То есть по достижении ребенком 3-месячного возраста ожидается, что женщина вернется на работу, и существует развитая система яслей, которые уже принимают детей с 3-месячного возраста, и дальше, соответственно, детские сады. То есть до достижения ребенком 3-летнего возраста ясли и детский сад — это довольно серьезная статья расходов у каждой семьи. Ясли могут стоить 4,5, могут стоить и 5 тысяч, 4,5, 4. После достижения ребенком 3 лет государство оплачивает нахождение ребенка в детском саду, и, то есть, соответственно, предполагается, что родители тоже участвуют, какие-то есть выплаты, но это совершенно другой порядок цифр. То есть после 3 лет значительно легче становится в финансовом плане. Всім українським мамам, дівчата, у нас найкращі садочки в світі. Тут садочки працюють, якщо ти безкоштовно, тобто ти платиш якийсь внесок, садочки працюють, звичайно, до 2-ї години дня. Якщо ти хочеш дитину лишити на другу половину дня, але тут увага, друга половина дня до 4-ї або до 5-ї, ти маєш в місяць доплачувати 2000 шекелів, десь приблизно, я там точно не можу сказати, а 2000 шекелів в українські гроші – це 20 тисяч гривень. Дівчата, у нас приватний садочок менше, ніж 20 тисяч гривень коштує. І це тільки до 16-17:00. А якщо ти працюєш і в тебе немає допомоги, то як це заменеджити з дитиною? Це раз. Друге, вони там не сплять. Або сплять на якихось матрасиках, там десь там. От, з 3 років вони не сплять. Далі, годують дітей хлібом, там з якоюсь намазкою. В Україні ні, які судочки в садочок. Ні, навіть тобто не навіть в державних і в приватних в тебе є повноцінне харчування. Ну тобто, ти, в принципі, ще, а якщо і приватний, то ти, якщо ти платиш за це, то ти йдеш і перебираєш. А це ти можеш вибрати дієту без глюкозну, вегетаріанську. Ну тобто в приватних садочках там вже, тобто, якщо б я в Києві платила 20 тисяч гривень за садочок, то там би вже був би взагалі all-inclusive. В Одесі в школі годували, мені не треба було готувати. Тут я повинна приготувати завтрак та перекус моїм дітям. Тобто я встаю раніше, готовлю їжу, вони просипаються, я їм віддаю їжу та вони йдуть до школи. В мене 3 дітей. Старшому він вже доросла людина, йому 22 роки, він навчається в університеті тут в Ізраїлі і живе окремо. Ще в мене 2 синів, 15, майже 15 і 10 років. І вони тут отримали можливість піти до школ. І Ізраїль – це така країна, де дуже гарно адаптуватися. Особливо, коли є якась трагедія у житті. Тут тебе розуміють, і діти зустріли багато друзів. Середній син навіть зустрів тут своїх однокласників, з якими він навчався у Києві у школі. Це була єврейська школа, в мене діти навчалися у єврейській школі.
І середній син пішов до класу, в якому було декілька хлопчиків з київської школи. І адаптація в них була дуже комфортна, така лагідна. І вчителі дуже цікаві. І тут система спілкування з дітьми зовсім інша, ніж в Україні. І мені це дуже подобається. І я тільки зараз це зрозуміла, коли пішла в Ульпан. Ульпан – це школа по вивченню івриту. І держава, вона дає змогу безкоштовно вчити мову, що я намагаюся зараз зробити. Я не знаю, як це буде вдало, і я ще не можу спілкуватися, але я починаю читати. І це такий восторг, коли йдеш і розумієш, що то не просто закорючки, вони з тебе не приколюються, так? А це дійсно якесь слово, яке щось означає. І я ходжу як дитина з пальцем і це намагаюсь прочитати. Я не розумію, що я читаю, але дуже часто я читаю правильно. Іврит – це взагалі така мова, яка для українців це, ну знаєте, це інша планета. Тому що це, ну як, знаєте, іерогліфи, які не зрозумілі зовсім. Це не то, що там, знаєте, можна здогадатися, щось таке. Тому що ми там латинь більш-менш знаємо, там англійську вивчали в школі і так далі. От. Те, що стосується слів, вони взагалі не сприймаються. Але з часом ти інтуїтивно сприймаєш. Мову вивчити важко, а все навпаки. Ну і ми вже не молоді люди. Ну, коли я беру чек, я довго його кручу, доки побачу цифри. Бо тільки з цифрами я розумію, де в того чека голова, а де ноги. Ми вивчаємо, вже дещо розуміємо, дещо сказати можемо більше, ніж зрозуміти. Але сказати можемо вже. Ми також люди південні, Одеса – південне місто. І тому жестикуляція – це знайомий нам метод спілкування. Мене дуже виручає англійська. І тут всі, 95% населення знають англійську мову. І я її тут дуже гарно підтягнула. Я почала займатися з викладачем саме англійською, тому що дуже багато людей приїхало, і в Ульпани не було можливості йти. І я ось тільки 2 тижні тому пішла на заняття, і незважаючи на те, що я тут вже півроку. Мені вже 67 років, але чоловік мій ще не є пенсіонером. І він розглядає варіанти роботи десь коло інформаційних технологій. Ну, зараз ми зайняті вивченням мови. Син приїхав сюди 5 років назад. Ну, довго влаштовувався, довго працював офіціантом, вивчав мову. Тепер працює на фірмі IT-технологій. Він дуже задоволений роботою, зарплатою. Все залежить в якій сфері. Якщо ти хочеш піти на завод, якщо ти хочеш піти водієм, якщо ти хочеш піти на роботу така, яка не вимагає мовних навичок, то роботу знайти доволі просто і її дуже багато. Ну, тобто така робота, тобто скрізь потрібні там і працівники на завод, і скрізь потрібні там, ну, такі професії. Якщо тобі потрібно знайти от роботу, як коли ми говоримо про маркетинг, то далі це потрібно зачепитися в якісь даже, ну, не супер високооплачувані, ну, не за супер якусь високооплачувану позицію, але головне знайти. І тут потрібно походити на мітапи, походити на тусовки, познайомитися з дуже великою кількістю людей. І ти, якщо мізки шурупають, ти хороший спеціаліст, ти спокійно знайдеш роботу, особливо в ІТ. Тобто в ІТ-сфері, якщо в тебе є хард-скіли в ІТ-сфері, це доволі буде просто. Головне зачепитися, а потім піде доволі такий швидкий ріст. Тобі треба пропрацювати в Ізраїлі на подібній позиції там рік, і далі ти можеш претендувати, тобто переходити від компанії до компанії і підвищувати свій левел.
Якщо ти приватний підприємець, ти обов'язково тут, тобто сам ти не справишся, просто не розберешся. Ти маєш мати адвоката і бухгалтера, або принаймні адвоката-бухгалтера в одній особі, якій ти будеш платити дуже такі непогані гроші. І фактично в Україні це набагато простіше. Тобто з точки зору от такого ведення бізнесу в Україні це набагато вигідніше і набагато простіше. В сенсі роботи Ізраїль – це дуже-дуже хороша країна. Взагалі тут завжди можна знайти роботу. Тільки не треба лінуватися. Мені що сподобалось тут, коли я ходила на співбесіду в один магазин одягу, то я кажу, ви знаєте, що я була в вашому магазині, у вас там такі молоденькі дівчатка на касах стоять, такі, знаєте, якісь такі або зі школи, або студентки, а куди я вже така доросла? Мені кажуть, ні, в нас тут про вік не питають, коли на роботу влаштовують. Це якраз той пункт, от я вам кажу, за що ти от просто любиш Ізраїль, за те. Отакі дрібнички, знаєте, наскільки, коли ти дорослішаєш, не буду казати, там старішаєш, так? І ти вже, наприклад, в Україні, да, ти вже відчуваєш, ой, ви знаєте, там скільки вам років, ой, мені вже після 40, а мені вже після 50, ой, після 50 в час вже не приходь. Все, гудбай. Оце дуже-дуже велике досягнення цієї країни, що тут немає оцієї нерівності. В Ізраїлі мені ще дуже подобається транспортна система. Я просто настільки кайфую від цього. Тобто ти в Гуглі просто можеш поставити точку, куди тобі треба добратися. І фактично все, Google тобі пробудовує маршрут. Мало того, тобто він показує всі твої автобуси. Автобуси приїжджають по годиннику, якщо це не час пік. Тобто в час пік може бути затримка. Вони приїжджають по годиннику. Більше того, ти можеш в Гуглі, тобто на автобусах стоять маячки, ти можеш подивитися, от якщо ти стоїш на зупинці, де він там їде. Тобто на якій зупинці він зараз знаходиться і приблизно розрахувати, коли він буде. І це просто якийсь дикий захват. Довольно удобно. Есть общественный транспорт, также у меня есть электровелосипед, на котором я передвигаюсь с детьми. У супруга есть автомобиль. Вот нам нравится. Обычно на этом велосипеде вожу двоих детей, но второй ребенок сегодня не со мной, он у бабушки. Одна з причин, чому я залишилася в Єрусалимі, це трамвай, який йде від початку до кінця. І квартира, яка я зняла, теж була вибрана, тому що там є ламінат, та близько до трамваю. Дуже удобно, дуже зручно, що він йде і усе, де тобі потрібно, є зупинки. Також і він ходить, і він йде секунда в секунду. Секунда в секунду. А ось насчет автобуса – це дуже інтересна історія. Автобуси в Ізраїлі їздять як хочуть, по часу. Ти можеш чекати, написано, що він приїде через 5 хвилин, але він може проїхати мимо. Так йому закортилося. Він може приїхати через 10 хвилин, але саме інтересно – це те, як вони їздять. Вони мчать. В них є своя полоса, і вони мчать. І тормозять вони не вільно, отак, як приторможуть. Ні. Вже в кінці, де треба зупинитися, він резко тормозить. Тобто ти з кінця влітаєш вперед. І я в автобусах їжджу отак. Іначе невозможно. Іначе ти буде, як кілька автоматів, отак велештатися по цьому автобусі. Але куди б тобі не треба було дістатися, ти усюди можеш дістатися. Якщо подивитися, в принципі, на загал, якщо не дивитися на певні якісь ніші, тобто саме хай-тек, наприклад, то на загал Україна, мені здається, більш прогресивна з точки зору діджиталу, з точки зору технологій, з точки зору трендів. І це стало видно, коли, в принципі, українці роз'їхались по всьому світу, і вони такі, а що у вас цього немає, цього немає, цього немає. І в Ізраїлі теж багатьох речей немає. Тут немає дії, тут немає всіх наших додатків, якими звикли досить легко користуватися. А те, що стосується, наприклад, таких побутових речей,
Ну, ви знаєте, у нас інші системи взагалі. Тобі картку не зроблять, як у нас в банку. Не буду казати, в якому в Києві. Ти прийшов, через 10 хвилин тебе картка вже на руках. Тебе рахунок в євро, долари, гривні, що хочеш. Будь ласка. І ти вільна людина, з карткою їдеш куди хочеш. Тут такого немає. Тут треба взяти чергу, треба діждатися, дочекатися цієї черги. Потім дочекатися, поки цю картку тобі виготовлять. Потім ще й якимось поштою, поштальйоном, якимось Печкінами тобі поки довезуть. Знаєте, ну є такі, ну і у всьому так, в принципі. Наприклад, мені, зручніша наша система української медицини. Ну, можливо, тому що, знаєте, я звикла так. У мене є Люба, алло, Люба, мені треба кров здати на завтра на ранок. Да, приходь, там все, що треба, і кров, і всі решта, там, яка тобі треба. То, все нормально. Якщо, наприклад, звичайна лабораторія не може ці аналізи зробити, у нас є приватна. Не так дорого, в принципі, це нормально, ми можемо це собі дозволити. От, приходить медсестричка додому, всі аналізи бере, ти не встигаєш з ліжка вилізти, вже тобі всі аналізи, на вечір вже всі відправили. Тут зовсім інакша ситуація. Усі говорять, ізраїльська медицина, усі їдуть лікуватися до Ізраїлю. Але так, якщо ти вмираєш, якщо в тебе якась хвороба, яка ніхто не знає, тебе тут спасуть. Все інше. Що, палець гниє, а нічого страшного. Ось тобі капельки. Температура висока, нічого страшного. Тобі тошнить, випій коли. Що ще було таке? А записи. Тобто, щоб піти, в тебе болить зуб. Щоб записатися до зубного, тобі потрібно стати в чергу, яка може продлитися місяць. Місяць. Якщо в тебе корона, от в тебе корона. Записатися к лікарю ти можеш через 2-3 неділі. Тобто корона вже пройде. Либо тебе вже відкачають, тому що ти вмираєш. Не розумію. І тут медицина, вона ж не безплатна, вона теж коштує великих грошей. Тобто тебе реанімують не за безплатно. Тебе реанімують і потім виставять счет. Страховка покриває не все. Ти прийшла до доктора, і вони говорять, так, це входить, але за те, що ти моргнула 3 рази, ти ще повинна доплатити. То якщо брати державну медицину українську і державну медицину ізраїльську, то, звичайно, ізраїльська державна медицина класна. Ну, тобто це класно для всіх, для всього населення, так? Тому що ти тут приходиш до лікаря, ти займаєш чергу, це все діджиталізовано, ти можеш записатися, в тебе є додатки, ти ходиш до тих лікарів, до яких ти хочеш, і він приділяє тобі уваги стільки, скільки тобі треба, і він там зобов'язаний це все зробити. І якщо порівнювати державну і державну, то державна краще. Якщо порівнювати місцеву державну і приватну українську, то приватна українська значно краще. У ізраїльтян можна повчитися героїзму, витривалості, тому що як тут відносяться до бойових дій, до того, як захищати свою країну, це щось неймовірно. Зараз у нас теж такий спалах патріотизму і так далі, але все ж таки є різниця, коли ізраїльтяни, вони при будь-яких проблемах, вони стають як єдиний організм. Я думаю, що на сьогоднішній день можна у ізраїльтян навчитися те, як вони захищають свою країну, як вони захищають громадян своєї країни. І як вони вміють оці всі питання вирішувати. Ізраїль – це країна, яка спочатку створила армію, а потім вже створювала, знаєте, все решта за цим. От. І тому я думаю, що це найперше питання, таке, знаєте, найболючіше, яке на сьогоднішній день можна брати приклад. Тут дуже велика довіра до армії. Правильный подход к технике безопасности. У каждого есть протокол действий, ясный, понятный, что нужно делать. Например, в каждом доме есть бомбоубежище, есть в современных домах есть специальная защищенная комната, которая
предотвращает обвал дома. Также есть большое доверие к людям с оружием. То есть здесь все проходят или военную, или альтернативную службу. Они умеют обращаться з оружием. Ну, чого точно можуть навчитися українців і ізраїльтян, це більше усміхатися. Це легше ставитися до життя. І тут дуже такий важливий момент. Ізраїль, він повністю оточений ворогами. І в останній своїй війні всі навколишні країни напали на Ізраїль. І відповідно, будучи в такому ворожому середовищі, ця країна вміє усміхатися. Ця країна вміє відпочивати. І я просто кайфую. Кожні вихідні тут люди з сім'ями виходять на пікніки, в парки, в ресторани. Чому ще можна навчитись? Сімейній культурі. Це дуже-дуже кльово виражено в Ізраїлі, коли ти приходиш вихідні, не вихідні в ресторан, там здоровенні сім'ї по кілька поколінь. Прабабусі, дідусі, батьки, діти, внуки, правнуки, і вони всі за одним столом. Мне кажется, война в Украине, она несла некое переосмысление в термин «беженец». То есть если до этого казалось, что беженец — это человек, скажем, с темным цветом кожи, да, который не знает иностранного языка, у которого нет сбережений. Война в Украине показала всему миру, что беженцем может стать каждый, что война — это трагедия, от которой не застрахован никто. И Украина — это большая страна, которая находится в центре Европы. И украинцы вынуждены оставить все и с небольшим чемоданом, взяв только самых близких, бежать, спасаться, и оказываются в обстоятельствах, где им негде жить, нечего есть, где они полностью зависимы от милости того государства или тех частных людей, куда они попадают, где они просят убежища. Я думаю, сейчас действительно это поможет нам, как человечеству, как виду, понять, что беженцы — это не люди третьего сорта, да, что нет нелегальных людей, да, что это трагедія. Наразі я себе тут не знайшла. У мене страшенне почуття вини перед своєю країною, у мене страшенне почуття вини перед своєю командою, перед своєю країною, тому що я не там, я не воюю, а в мене є ці скіли. Я можу працювати в армії. В мене там моя команда, і вона працює без мене. Та, вони круті. Вони за ці роки стали настільки крутими, що я думаю, що я їм не потрібна. Але в мене це не знімає з мене почуття вини. Якби я була сама, я б повернулася в Київ. Я кожен день плачу, хочу додому. Кожен день. Але, як мені казали діти, їм тут подобається. Я розумію, я не знаю, я не бачу себе тут. І я не бачу, що я зможу тут акліматизуватися, звикнути до цього. Я безумно хочу домой, до Одеси. Одеса – це смисл життя. Але що я там буду робити зараз? Не знаю. А потім відновлювати країну – так. А діти що будуть робити? Не розумію. Хочу поїхати, там батьки залишилися, все залишилося, все моє життя там, але буде таке ж життя, як було тоді. Це знов їхати в щось нове, це знов спочатку, як зараз. Але вдома, не на дачі. Не знаю. Кожен день я задаю собі це питання. Вранку, ввечері, в транспорті, усюди. Не знаю. Я дуже хочу повернутися. Будемо чекати на закінчення цієї війни
потім Україна відновиться, і я вважаю, що вона буде не гірше, ніж Ізраїль, і все буде на рівні. І Ізраїль, і Україна – це дуже, з одного боку, різні країни, а з іншого є багато спільного. І мені б дуже хотілося, щоб коли от ця війна закінчиться, коли ми зможемо видихнути трошки більше, щоб і Європа, і Ізраїль, щоб було таке суміш хорошого, гарного, що ми змогли навчитися один одного. Я з оптимізмом бачу майбутнє.